Смілива, відчайдушна, віддана своєму народові та рідній землі. Такою була Зампіра Асанова, активна учасниця національного руху за повернення кримських татар на батьківщину. Все життя вона боролася за цю мрію без страху перед каральною системою КДБ. Сьогодні річниця смерті ветерана національного руху кримських татар. Її не стало в ніч із 16 на 17 січня 2014 року. Якою була Зампіра Асанова? Дивіться далі. Народилася Зампіра Асанова в Криму в 41-му. У 3 роки її разом з родиною депортували до Узбекистану. Дівчинка була дуже здібна до науки. Попри всі перепони, вступила до медичного інституту у Москві, а згодом закінчила ще історичний факультет в Узбекистані. Вже у середині 50-х років долучилася до національного руху кримських татар в Ташкенті. Боротьба за права людини та справедливість зводить її у Москві із опальним тоді правозахисником генералом Петром Григоренко. Вона стала своеобразним мостиком, связной между участниками 2 демократических движений – правозащитного і кримсько-татарського. Одна із перших її акцій – розповсюдження листівок зі зверненням колишніх кримсько-татарських військових до вищого радянського керівництва щодо становища кримсько-татарського народу, депортованого із рідної землі. Влітку 67-го Зампіра Апте разом із 2 десятками інших учасників національного руху зустрічалася в Кремлі із головою КДБ Андроповим, очільником ВС Щолоковим, генпрокурором СРСР. Майже у всіх учасників зустрічі згодом почались неприємності. Зампіру Апте звільнили з роботи. Ее обвинили в слабоумии и даже пытались поместить в психиатрическую больницу. Однако ни внесудебные репрессии, ни арест младшего брата Париха ее не остановили. Вже у лютому 68-го Зампіра Апте підписує звернення до з'їзду комуністів та робочих партій у Будапешті. У ньому йшлося про засудження людей в СРСР за їх погляди та грубе порушення їх прав. А влітку 69-го разом із соратниками протестувала на площі Маяковського в Москві. Вони тримали плакати «Поверніть Крим кримським татарам, припиніть гоніння кримських татар, свободу генералу Григоренко». Акція тривала 6 хвилин та наробила чимало галасу. Про цей акт непокори написало чимало західних ЗМІ. Участникам демонстрации удалось избежать ареста, по-видимому, из-за проходившего международного совещания коммунистов. Зампіра Асанова потрапила до Криму лише у 1985 році. Працювала у лікарні. Дізнавшись про смерть легендарного вченого та близького по духу правозахисника Андрія Сахарова, рушила до Москви провести друга в останню путь. Керівництво кримської лікарні, дізнавшись про це, змусило її звільнитись. Та вона не склала руки, а ще активніше працювала у національному русі. Она бывала порой резкой, но всегда честной. Поражала ее скромность. Она помнила дни рождения своих друзей, важные даты, связанные с историей правозащитного и крымско-татарского национального движения. Зампіри Асанової не стало 16 січня 2014 року. Вона пішла з життя, коли її народ знову опинився в російській пастці. Ріана Алієва, Заман, АТР.